далі час. Тобто у вас нема відомості про за який саме час, значить, що коли доп проводили, так? Шановні, це не є обов'язок того слідчого. Викликати підозрюваного з іншої. Це питання про рахування заяви підозрюваного. Я не можу підтвердити таку інформацію. Можливо розглядати справу за питання. Шановний суд, згідно статті 52, участь захисника є обов'язковою кримінальним провадженням щодо особливо тяжких злочинів, так як підозрюваному інкримінується стаття, одна із статей 115, яка є особливо тяжким, то звісно, що без захисника продовжувати розгляд цього питання неможливо. Разом з тим, ми просимо суд у стислі найкоротші строки вжити всіх заходів з метою виклику і прибуття захисника підозрюваного у зал судових засідань для розгляду. А у випадку неможливості прибуття значного захисника, призначити захисника безоплатно для того, щоб належно здійснювати захист підозрюваного. Дякую. Прокурор Іванов, я підтримую думку прокурора Супруна Олександра Олександровича. Шановний суд, ще буде прохання оголосити учасникам судового провадження, чи є якісь письмові докази, які підтверджують обставини та посилання в заяві захисника? Може повістка з іншого суду про те, що він зайнятий у іншому процесі? Чи є поважною сьогодні його неявка? Наразі стороні обвинувачення невідомо. Крім того, як вже зазначив прокурор Супрун, графік на першому поверсі суду вивішено, де зазначено розгляд справи саме сьогодні на 9 годину. На офіційному сайті Печерського районного суду висвітлено це питання в засобах. 9 годину 10 хвилин. 9 годину 10 хвилин, прошу вибачення. На офіційному сайті зазначена дана інформація, висвітлена в засобах масової інформації в зв'язку з тим, що 29 вересня в п'ятницю судове засідання все ж таки не відбулось. Тому всім учасникам судового розгляду даного клопотання було відомо про місце та час. І сторона обвинувачення все ж таки вважає цю неявку неповажною, з неповажних причин захисника. Якщо немає документів, які підтверджують його зайнятість в іншому процесі, подані до канцелярії суду у встановленому порядку. Тому ми вважаємо, що оскільки потрібно забезпечити, по-перше, право на захист, оскільки дійсно особа підозрюється у вчиненні низки тяжких та особливо тяжких злочинів. По-друге, якщо в найближчий час захисник не прибуде до залу судового засідання, просимо у визначеному КПК порядку призначити для окремої процесуальної дії, а саме обрання запобіжного заходу, відповідного захисника у спосіб, передбачений законом. Дякую. Підозрюваний, ваша честь, ви зазначили про те, що о 12 годині ваш повідомок. Так, о 19.30-29.20 року в службовому приміщенні департаменту спецслужб. А кому ви залишили розписку? Отже, думав особисто. Написано було власноруч, присутність не могли записати. На 12 годині? Так. З приводу принесення часу, можливо, принесення часу судового засідання, мене було проінформовано особою, яка представилась секретарем Печерського районного суду о 13.15. Мені відбувся дзвінок на мобільний телефон з приводу того, що можливо час розгляду буде призначений на 9 годину, і мене було проінформовано, що я зобов'язаний з'явитися до приміщення Печерського районного суду міста Кривого Рогу. Подальшому зв'язався з своїм захисником. Він поінформував, що на 10 годину у нього призначені слідчі дії вичні обмежені побачення. Про що було також поїхати? На 10 годину. Про що він зазначив своєму клопотанню? Інше провадження за клопотанням слідчого призначено на 12 годину 17, так? На 12 і 15 ще. На 12 і останнє засідання на 15. Як нам повідомляли, то останнє засідання призначено на 15 годину, на 12 і на 15.
юридична сторона, яка подала клопотання, погоджується з тим, щоб відкласти справу в зв'язку, посилаючись на статтю 52. Це не ходить про обов'язкову участь у засіданні. Так що у нас тут очевидно, звичайно, без участі захисника поза клопотання неможливо. Але просимо суд все ж таки забезпечити у найстисліші строки прибуття захисника відповідно для участі клопотання. Вирішивши, з'ясувавши час значення інших справ, які не сьогодні. Щойно тут відбулася бійка після суду. Нагадую, що дане судове засідання було перенесено із-за неявки представника на 17-ту годину на сьогодні. Сьогодні 2 жовтня 2017 року. І ми знаходимося в провулок Христовий. Печерський районний суд. Пуцевич діє зараз за вказівкою Авакова, який з 2014 року системно займається відмазкою і беркутів. І теж садовник організував, я впевнений, він втечу. І зараз, коли його, ну, фактично наближені люди, ці Бабич та інші, вони зараз у суді, він також організовує цю підтримку. І ми бачимо, наскільки багато зараз сил поліції стягнено суди. І в п'ятницю також була патрульна поліція, якісь там мінімум 5 екіпажів тут. Тобто всі ресурси зараз кинули на те, щоб забезпечити, ну, фактично уникнення відповідальності цих потреб. У вас є якісь передбачення, як ви вважаєте, Бабича вдасться відсторонити від посади? Я дуже на це сподіваюся, тому що те, що відбулося в п'ятницю, це було, звісно, ганьба для українського правосуддя. Зараз прийшло тут чимало обурених людей, котрі пройшли Майдан, котрі розуміють, яка ціна того, що лише на 4-му році зараз ми змогли пред'явити підозру тим, хто були фактично організаторами. Ці люди, котрі організовували терор проти Майдану, вони зараз працюють в системі поліції. Вони зараз також готові організовувати терор проти наступних, скажімо, представників опозиції. Для того вони потрібні цій владі. Нам дуже важливо в кінці кінці добитися покарання винних. Зараз ми робимо все для цього, що можливо. Всі ЗМІ запросили, хто міг сьогодні в 9 ранку, у понеділок прийти, всі прийшли. Скажіть, будь ласка, а оця акція там з пробитими шинами, тобто з якимось там побиттям, як то кажуть,
Ну, це окремий епізод, це продовження сюжету в п'ятниці, коли приїхали люди, які називають себе там Геомайдан, там подібними назвами. Я не впевнений, що вони там відповідають цим назвам, да? Але принаймні вони так себе називали. І фактично підтримали підозрюваних, дозволили судді зробити колосальні порушення процесуальних норм і перенести, фактично затягнути розгляд справи про запобіжний захід. Тобто це було близько 20 таких спортивної структури молодиків, ну, проти котрих там ніхто не міг нічого зробити. Вони там руками вивели цих підозрюваних одного. Ну, зараз вони знову приїхали, і стався конфлікт між радикально налаштованими представниками реального Майдану і от цією громадською організацією, яка теж називає «Автопатруль Майдан». Непогані машинки у них. Ну, в них є держава, наскільки я знаю, це державні гроші забезпечуються ці громадські організації і, відповідно, обслуговують інтереси тих, хто зараз в державній мові. Як вам, пане Ігор? Ну, мабуть, не просто так же вам шини прокололи в машині. На їхню думку спитайте. А знать би в кого спитати, вони вже всі втекли. Зараз розуміється, на себе не сказали, що я саме прокололи. Ну, ми допомагаємо поліції, громадського порядку. Приїхали сюди. Вони думають, що ми будемо захищати особу, над якою зараз. Зараз вроді розібралися. Я вас розумію. Дякую. Так, все нормально. Як вас звати? Так, яких по Майдану таскають, зокрема, от Бабича, ми вже знаємо, що після того, як він був на Майдані задіяний, він ще тут вставляв палки в людям, які поступали в добровольчі батальйони, зокрема, навіть мені особисто, я про це дізнався буквально недавно. І відповідно про це навіть казали керівництво нашого батальйону тоді добровольчі, що от є такі Бабичі, які ще є скажінки це роблять. Відповідно, але ми про це навіть не знали, коли ми ходили до нього сюди. Минулого разу сюди прийшли, тому що дуже пізно повідомили. Прийшло б, що там стило 5 чоловік активістів, мабуть, було там 3 журналісти, 5 активістів. І було чоловік 35 тітушні, там Галасіївська самооборона, автомайдан патруль, так звані, якби, ну, це ніякий не Майдан, це зрозуміло. І вони якби дуже агресивно поводилися з активістами, коли вийшли менти на волю, ну сюди не було. Вони відповідно людей відштовхують, там що ти знімаєш, тобто їх наняли просто менти для того, щоб вони захистили ментів від активістів. І сьогодні сюди прибули от уже націоналісти для того, щоб тітушкам просто дати по морді, в принципі, дали по морді, тітушки поїхали в лікарню. Зараз тітушок вже немає, тільки ми і Беркута. І зараз ще, ну, будемо чекати наступний суд, тому що це вже перенесли. І відповідно просто навели порядок, щоб тітушня себе не відчувала безнаказно на вулицях. А тітушки це представники якихось конкретних організацій? Ну, тут, в даному випадку це йдемо якась Галасіївська самооборона, найманці. Тому там найманці, тому що ми там бачили молодняк, які там на ньому будуть за 500, не знаю, оплати. Ну, тут точно це не були якби люди ідейні, це не були, вони навіть не менти. Ну, зараз на суді є колишні Беркути, ті прийшли ідейно. Це були точно якби найманці. Я не знаю, хто їх наняв, але хтось їх наняв, були найманці кількох угрупувань. Зокрема, було це автомайдан патруль, сумно звісно, тому що вони часто замішані на віках, на забудовах людьми. І оце от Галасіївська самооборона, стільки точно ідентифікували. Вам відомо, хто проколов шини на автомайдані? Може, самі порізали. Вони хотіли на швидкі допомоги звідси поїхати, то вони, в принципі, може, самі це зробили. Це один травмований? Що? Один травмований. Ні, там, мабуть, всі травмовані. Всі, хто приїхали, всі були травмовані. Ну, хто не втік. Тобто там, в принципі, я бачив, ну, насправді, вони самі спровокували бійку. Вони ще, якби, вони могли там пояснити, їхній керівник намагався пояснити, що нібито я там щось розповідаюсь. А вони почали, якби, там, ну, проявляти ще якусь агресію до молоді. І ми от їх зрозуміли, в принципі, правильно, що вони хочуть бійки, вони її получили. Тобто, поки відбувалося засідання, тут відбувалося? Так. Да. Ну, мабуть, вже після, тому що засідання на 9 ранку мало початися, його спеціально, в принципі, затиснули на 9, а тут уже події розгорталися десь 9:45, не раніше. Ага, у активістів є якісь вимоги? Вимоги? Ну, звичайно, ми просто хочемо, щоб, ну, по-перше, наскільки я зараз розумію, суди досі затягують, ну, не проводять на СМС засідання. От, тобто ми, наприклад, просто зараз будемо там присутні, щоб засідання почалося розгляд цієї справи. І виступаємо за справедливе розслідування. Я думаю, прокурори по цій справі, вони викликають у нас, в принципі, довіру, тому що ми бачили їх на справі по керівнику тітушок Олександру Волкову, і там доказова база, вона бездоганна. Там
повністю зрозуміло, що ця людина дійсно була причетна, з ким, де, як, коли, телефон, все на нього зареєстрований, безліч доказів, і він там, ну, він телефон вже не міняв, це телефон на місці був, де викрадали і вбили там Юрія Вербицького і Ігоря Луценка, тобто відповідно викрили. То відповідно, там би здогадано доказова база, тому до всіх прокурорів у нас є довіра, я думаю, по цій справі вони теж не помилились, і знову ж таки, я повторюю, що коли затримали цих от трьох ментів, я тільки одного з них, виявляється, міг би знати, тому що це та людина, яка вже створювала проблеми людям, які поступали в добровольчі батальйони. Ви висловили з приводу Бабича, у вас є якісь претензії, чи, можливо, коментарі щодо справ Серединського та Погодина? Не знайомий з деталями, тобто я приблизно розумію, про що йде промову прокуратура, але поки доказову базу, я на суді ще не був, я не чув. Я знайомий тільки з того, що писала преса, що казали наші хлопці, які були на суді. Ваші активісти, і ви сьогодні збираєтесь бути тут до 17? Так, так. Дякую. Вже новий анекдот. Є два стула, є два стула. Ну, суд же ж так і не почався, його переносили. Ну, засідання розпочалося, але його переносили. Так, так, це в той момент якраз, коли воно розпочалося. І що далі? Ви далі тут чекуватимете, бо ще суду 12 і 11? Так, ми ще трошки почекаємо, подивимося, як буде розвиватися ситуація. Ви від якоїсь організації? Я координатор організації «Спілка ветеранів війни з Росією», організація, яка об'єднує учасників антитерористичної операції ветеранів. Скільки ще плануєте тут заходитися? Поки буде інформація, чи будуть сюди, чи їх теж перенесуть, коли отримуємо цю інформацію, тоді буде вирішено. А що, власне, сталося з тітушками? Скажімо так, захисники народу побили їх, чи що? Ні, ну я не знаю, чи там хтось бив їх, чи не бив. Їм, вони пробували напасти на людей, але в результаті цього їм стало погано, і вони попросили лікаря їм надати. Може, совість замучила. Мене звати Олександр Войтко. Як вас можна тримати? Олександр Войтко, координатор спілки ветеранів війни з Росією. Як ти можеш жахувати те, що був тоді там з ними разом, коли вони віддавали? Я знаю, на яких вони можливостях. Я з ними часом. Вони були радості. Я на війні з ними. Так хорошо, що були на війні. Багато побігло потім на війну виконувати свої обов'язки. Але вбивати людей, це ж не заважало. Та не вбивали людей, не треба їх в цьому обвиняти. Або там обвиняти в тому, що вони там привозили, або організовували закупки. Хорошо, питання тоді інше, раз ти говориш. Вони не вбивали, а вони зупинили вбивство. Як співробітники органів правоохоронних зобов'язані, вони здійснюють центрального апарату, відділу. Вони не були на самому майдані. Але ось зараз тільки що сидить чувак, да, який не був на майдані, але по телефону віддавав комісію. Я зараз говорю за своїх подчинених. Ну, хлопці, є дуже проста річ. На судах, хоч тут є поліція, Геращенко є? От кроме нас ніхто не ходить. Де ви там були? Чур то, що партій, авторитет, все відкупився, виходить. Ви за це ходите. А по щуру патрульні що він? Сливи його. Пане Олександре, я перепрошую. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, я перепрошую. Ви розмовляєте. Ні, що говорили на нас розвучили. Є ще достатньо. Я непосередственно положу. Так, а за цим ви що сюди прийшли? Пане Олександре, да, дивіться, ви вже один раз тут були в п'ятницю, сьогодні знову прийшли. Чому? Відставилися від починання. Непосередственно починялися. Чому? Ну, чому ви їх відстоюєте? Я вважаю. Ні, вони притягують, питаються прийняти відповідальність за те, що вони не роблять. А це хто? Це чого? Ви? Чоловік, який підтримує. А як вас звати? Ні, я просто думала, що це один з підозрюваних, тому я так... Ні, а ви будете виступати в суді сьогодні? Я виступати не збираюся. Якось будуть, якось якого. А якщо буде потреба взяти, хочу клопотати, щоб взяти на поруки. Обидвох? Обидвох. А вас не лякає той тягар, що ця людина може дійсно втекти? От я готов взяти на поруки, готов за це відповідати перед громадянами. А яким саме чином ви будете відповідати, якщо їм втече? Садовнику ті, хто відповів, ніхто не відповів. Почекайте, а є кримінальна відповідальність і адміністративна за це? Немає. Але почекайте. Я готов гарантувати, що вони будуть участвувати в усіх слідчих діях, в судових там моментах, на яких присутствують.
Я гарантую. Хай посидять. А яка у вас відповідальність? Немає відповідальності. Якщо нема конкретної відповідальності, так мені, повірю, должен. Якщо приймає рішення, приймає рішення. Хорошо, хай приймає рішення. Хай приймає рішення. Питання просто, що, наприклад, ви вважаєте так, а ми вважаємо, що всі, хто були причетні тоді в керівних структурах, вони всі мають понести відповідальність. Давайте не притягувати до відповідальності всі правоохоронні структури, які тоді були. Так, извините, я також за те, щоб притягнути всіх, либо всіх, які були відповідальні, але ж не треба, але ж треба починати з когось. 30 беркутиців, що втікли в Росію. Це зрада батьківщини. Хтось відповів за це? Ви є представник міністерства. Хто відповідальність поніс за те, що співробітники діючі ваші втекли? Це їхня особиста відповідальність. Відповідальності моральної немає. Такі є і у громадян. Буває случаї там... Так громадян закривають зразу, без питань. Да всіх питань. То яке питання зразу закрили громадян? Так само і поліцейські притягують відповідальності. А тільки не поліцейські ні разу не заметили. В отношенні співробітників поліції. Це компетенція прокуратури. І далі вже... Хорошо, добре. Тоді питання. Чому співробітники поліції? Щоб по судам беркутицям ходили співробітники ваших підрозділів поліції, ходили на суди, зчинювали тиск на потерпілих, зчинювали тиск на адвокатів. Були заяви, які, на кого тиск? Сьогодні, на кого тиск? Я сьогодні прокурор, говорю, на сьогодні прокурор там, керує процесом, прокурор виступав в тому, що керівництво Нацполіції, в тому числі я, якісь організовують тиск. Чим? На кого? Ну сьогодні вранці ми прийшли, вранці ми прийшли, сидять люди по формі, перетягнуті в цивільне. Співробітники бувші Беркуту, зараз співробітники поліції, ми їх знаємо, особисто вони обличчя. Вони по охороні громадського порядку зараз знаходяться, співробітники. Ні, вони були не по формі. А це сиділи в залі. Сиділи в залі. Я відео фотографії, я бачив там молоді люди. Трохи молоді, це вже інші прийшли люди. Просто що, і були, і по садовнику приходили. Як його оці, що зараз сидить по п'ятому заступник командира? За двох своїх підлог. Так ви не за що не? Ви відповідаєте зараз. А що більше я все-таки хотів би уточнити. Я просто є дуже... Дивіться, ви берете зараз за цих двох підлеглих. Є різний случай, коли донецький бандит, Щур, повалмав патрульну прямо в РВД, присутні другі патрульних носа. Іращенко обіцяв, що буде це. Зараз цього патрульного слили. На суди ніхто не ходить, прокурори все сливають, вас там немає. Це різний случай, тому що до того його зозуля задержав п'яним за рулем. Ну, 15 тисяч поліцейських. Так а чого ви за цих прийшли? А не кожному ж ніж чого за цих прийшли? Дивіться, хто бандит донесли, по-моєму, в патрульному за в РВД? Слушайте, за кожного. Я не можу прийти за об'єктивно. 130 тисяч поліцейських. Це я безпосередній керівник. Вони на керівних посадах департаменту превентивної діяльності. Ви по своїй, І патрульних захищаємо, і захищаємо співробітників інших підрозділів. Добре, питання. Люди підозрюються в чиненні злочину, який є злочин проти людства. Що вони? Хорошо, як вони? Покажу, хай суд. Ви чините тиск. Ви зараз що зробите? Ви питаєте давити на кого-то? Ви прийшли, поліція зранку, я виходжу. Поліція б'є молодих людей. Поліція? Так. Де заяви? Які поліцейські? Хто? Ваші, в чорних шоломах, корт. Ті самі беркутиці. Сиділи беркутиці наверху, зранку, на судовому засіданні, перетягнуті. Ще раз вам розказую, якщо ви не чуєте. Сиділи зверху, виходять сюди вниз, які прийшли зчинювати тиск на суддів і на прокурорів. Сходять вниз. Я вважаю, що я громадянин, щоб більше вивчити. Ми прийшли через те, що тут стоять люди, ось що потерпілий стоїть. В нього була пробита голова на Майдані. Знаєте це чи ні? Так, хай притягує. А ви говорите, що вони не винні. Я не знаю прізвище людини, яка мені проламала голову. Я не знаю. Ви ж кажете, що 15 тисяч співробітників. Я прийшов. Треба розбиратися. А как может человек, который находится под подозрением в криминальном справедливости? Не могу, я что сейчас? Я задам один вопрос, который меня приходите на прием громадян, я вам бегу. Да как может находиться человек под криминальным провадением на должности керівництва? В національній поліції. Як це можливо? Як можливо? Так. Що, я вам об'ясняю. Керівництво департаменту на той громадської безпеки, зараз де воно? От перший заступник, якого зараз був в суді. Зараз де керівництво то? Це були інспектори і начальники відділів.
кто дальше будет расти и становиться на эти должности? Они в 2014 году поехали, находились в зоне АТО. Ярошевський сидит зараз, Ярошевський сидит по убийству сикок майданицев. Він тоже поехал на попост. Слушайте, там много были, кто? Да, они быстро поехали. Они вбивали спочатку людей, а потом поехали на попост. Добре, давайте їх звільнимо від вбивства людей, від того, що вони вбивали. Звільнимо, бо вони поїхали. Чому вони стали на керівні посади? Я вам спеціалісти. Вибачте, вони стали на керівні посади, які віддавали накази про вбивство людей. Та подождіть, так зараз любого можна, любого за це можна критикувати, тому що він став начальником. От ви дивіться, от ви зараз кажете, кого ми поставили? Ви задали питання, кого поставили? Повірте, от, ну, скажімо так, в мене немає ні юридичної освіти, нічого. От, але я трошки знаю, про що я говорю. Я вам зараз на коліні отут напишу, чоловік 30. Людей, які іменно достойні, мають хорошу юридичну освіту. Мають, от, дивіться. Давайте зараз. Достойні наразі, чого? Достойні чого? Наразі співробітники національної поліції. Да, порядка 70-80%, які проходили службу в 2013-2014 году. Я вам кажу, зараз 30 років. Ось що стоїть ззаді молодь. В чому ситуація? Я приходив, ну, пан Роман Сергійович не дасть збрехати, я думаю, ви мене також пам'ятаєте. Ви були в тому числі моїм безпосереднім керівником, коли, власне, був інцидент в Подільському райвідділі, коли списки там деяких добровольців з різних підрозділів, в тому числі і моє обличчя, було вивішено на дошці рошку. Ви особисто обіцяли, що там за день будуть знайдені винуваті, хто там повісив нас рошку. Я зараз вам... Ніхто не був притягнутий. Я є потерпілим, справа покерена, вибачаюсь так на слові. Це раз. Друге, по Бабичу. Зараз просто, ну, ми сподіваємося, що він все-таки прийде, що він не буде ухилятися. І конкретно по Бабичу, ми в п'ятницю, коли приїхали сюди, ми прислали хлопців, щоб вони моніторили просто сам процес. Ми навіть не знали, з приводу кого йде сам процес. Але коли дізнаюся, що це саме по Бабичу, всплили певні факти. Власне, я коли йшов на службу добровольцем батальйон «Гарпун», коли хлопці там оформились «Київ-2», в інші підрозділи, для того, для відправки на фронт, Бабич особисто, власне, роздавав вказівки, кому загубить особову справу, кого зарубати. Він телефонував керівникам кадрових служб, він телефонував особисто керівнику батальйону «Гарпун» Жуку особисто. Це по поводу мене. Без питань познайомлюся з цим Бабичем, хочемо свині. Так, ми хочемо особисто просто Бабичу питання позадавати. Він ніякого отношення не мав добровольчим батальйоном. Це департамент батальйону. Ще раз говорю, я курірував ці, в тому числі і ці батальйони. Департамент поліції, патрульної служби особого назначення. Тоді міліції. Особисто. Никакого отношения. Был отдельный начальник департамента. Никакого отношения не имел Бабич к этим батальонам. У него он руководитель департамента превентивной деятельности. Я думаю, мы у него зараз ясуемся. Тем не менее, он не имел права, возможно, это делать, но тем не менее. Не имеет он звонить командиру, потому что он не был даже куратором его. Дякую. Дозвольте, я поведу. Пан Александр, можно? Так.
Це перше питання. А друге питання, ми просимо з'ясувати поважність причини неявки захисника сьогодні на 9 годину також. Чи може він це документально або іншим чином підтвердити? Ні, ми спочатку просимо з'ясувати поважність причин неприбуття захисника. І також повідомляємо суд, що у нас є клопотання про відвід. Так, ваші, у мене були слідчі дії в установі, яку я вказував клопотання. Зараз, якщо потрібно, я повторюсь. Одну секундочку. Слідче управління фінансової розвідки головного управління Державної фіскальної служби в місті Києві. Дана слідча дія була погоджена з старшим слідчим в особливо важливих справах 25 вересня 2017 року. Тобто ми виконали речі. Вона вже відкладалась кілька разів, тому я відповідно намагаючись користуватися добросовісними своїми правами та обов'язками, повідомив суд і попросив відкластись на ту дату, яку нам фактично була повідомлена в п'ятницю, 12 година, представниками Генеральної прокуратури України. Про що відповідно мій клієнт дав розписку чи зобов'язання письмового шість. А з якого підстави воно було виграно представниками Генеральної прокуратури? Якщо воно було призначено на 9-го? Прощіть, нам так повідомили, якби нам повідомляли, ми могли б скратись якимось чином коригувати, чи як не знаєш. Розумію. А у вас є заява? Так, шановний суд, звернуся по Кросопром. У нас є заява про відвід. Заява в усній формі. Дозволите обґрунтування? Шановний суд, в нас є заява про відвід на підставі пункту 4 частини 1 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України. А саме, слідчий суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Шановний суд, ми в зв'язку із тим, що статтею 186 Кримінально-процесуального кодексу України передбачено строки розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу. А саме те, що воно розглядається невідкладно, але не пізніше 72 годин з моменту надходження до суду такого клопотання. А на теперішній час 72 години вже минули, так як клопотання фактично було подано 29 вересня 2017 року близько 12 години до Печерського районного суду. А зараз ми маємо вже 2 жовтня і 17 година 15 хвилин. Очевидним є те, що слідчий суддя вийшов за строки, встановлені Кримінально-процесуальним кодексом України. І тому ми вважаємо, що є відповідно порушення статей 28, це розумні строки. І, зокрема, статтею 28 серед іншого зазначено, що контроль за розумними строками покладається на, під час розгляду в суді на відповідного суддю. І порушення статті 186, зокрема те, що на даний час питання розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу вже відбувається поза процесуальними строками, а саме 72 годин. Тому, шановний суд, ми просимо відповідно виготовити протокол і передати його на розподіл для вирішення питання про відвід в нашому суді. Дякую. Підтримуємо. Ваша сторона.
Ваше, ми покладаємося на високий суд в прийнятті рішення в даному питанні. Дякую. Заяву не відводимо. Там рахується знову 72 години, чи? Аж? Які далі роблять? Тобто 72 години далі буде проходити, чи як далі буде відбуватися процес? Бо не зовсім зрозуміло. Ну, на теперішній час нам заявлено відвід слідчого судді. Справа буде передана, ну, ця заява про відвід буде передана для розгляду іншому слідчому судді, тому що головуючий не має права її розглядати. І після вирішення відводу по суті доводів наших, у випадку задоволення нашого відводу буде передано для розгляду іншому слідчому суді Печерського районного суду. Скільки це займе часу? Розгляд вашого відводу і, відповідно, подальший розгляд? Ну, ми не можемо прогнозувати, тому що зараз суд має виготовити відповідний протокол засідання, передати його канцелярію на новий авторозподіл, визначити слідчого суддю. І тоді буде розглянуто спочатку заяву про відвід, а потім після вирішення по суті відводу вже продовжиться розгляд клопотання по суті. Це все сьогодні? Я не можу сказати, чи сьогодні. Якщо суд встигне сьогодні, значить буде сьогодні. Не встигне сьогодні, значить буде інший день, ймовірно, що завтра. Слідчий суддя, який буде новий, в нього 72 години буде чи ні? Ні. Зараз слідчий суддя буде розглядати відвід по суті. Це у нового слідчого судді, який, якщо з'явиться, в нього 72 години після того. Він має негайно розпочати розгляд, тому що стаття 186 передбачає негайний розгляд. 72 години – це, скажімо так, граничний розмір, в межах якого може бути розглянуто клопотання. Тому він має приступити до його негайного розгляду. Яке ваше обґрунтування, чому підозрювані? Ви стверджували, як вас намагають вступити. Та ні, тікайте, що ви тікаєте? Чого тікаєте? Так, що, а що, якщо ви маєте сказати? Так, розкажи. Сергій, ви теж зайняті, нічого, розкажи, дружище. Як гранати зразки сюди поставляти, це нормально. Станиця Луганська, гарпун був у 15-му році, готова вона ваха, потім була Авдіївка з правим сектором був. Ти хочеш порівняти поміряти? Так я його читаю. Нащо він мішав нам нести смерть? Ні Виловойський, ні в Дебальцево, ні в Привіді. Він зараз особисто каже. Я його не видел. Я знаю, вас там не было. Так же і ви зараз розказуєте, що його не было. А я його там видел. Вопроси закриті. Честь имею. Він же розказує, що знає, де ми служили. Так ви знаєте. Я вас не видел там, значить вас теж там не было. Він знає. Розказуйте мені. Ви били в Виловойській, Дебальцево.
плену и так далее. Я вас там не видел. А он там был. Так он от вас. Он на Майдане был. Он на Майдане гранаты поставил. Куда вы воевали? Слушайте, вы тоже так воевали. Рассказывайте мне. Достаточно воевали. Военные. Ой, я воевал. Це бабочка. Якщо ті двоє якісь функціонери, це бабочка, конкретно сука, яка збанила добровольчі батальйони. Я його до цього не знав вообще лично. Забрав телефон, я. Це бабочка, навіть як його звати, не знаю. Ну це керівництво батальйону казав, батальйон Гарпу, уже я не буду секретніше. Оця цко, цей бабочко, я запитаю, ти що він? Да, ви були в Київ-2, потім Гарпун. Я кажу, так а що ти хотів, опаду? Ну адвокату, біжим. Тобто якщо тіше може функціонер, оце СКО такий конкретно, десь сидів в тилу і давав по Майданаса, не беріть їх підрозділення, не беріть підрозділення. Оце от бабич, це точно я знаю, і він зараз це підтвердить, тому що він не зміг прокоментувати, просто втік. Тому якщо остальніше там по Майдану їх судять, оце конкретно, я знаю, що він ще 14-15 рік, ця падла, тому що як йому мог мішати? Я тоді був співробітник з батальйону МВД, ми в зоні АТО, чого воно падла, дзвонить сюди, що команда не каже, чого по вас цей бабич дзвонить, туди. По мені дзвонив, по Бондарю, там, ще по куча людей, я вже просто не помню цей список. Оце от бабич конкретно, сука молода, сидів отут в тилу під люкою, дзвонив команда батальйону, що, ну там давала конкретно вказівка, він не міг давати бумажні враження, казав, потеряйте документи, я вас прошу, там, отакі от скотина. Я питаю просто, якого хріна, я його вперше вживу, що побачив, оце от гнізду, якого хріна ти це робив? Ну що, втекло, нічого не каже. Ну нічого, я до нього, до суки, я до сюди буду ходити тепер часто. Сюди от я прийшов тільки вперше до цих проходив, до цього я буду ходити. Оця сука має сидіти хоч за що-то. Тому що я впевнений, якщо він в 15-му році, війна в розпалі, воно в Києві дзвонить батальйони, не бери, потеряй документи. Для чого, щоб Беркута осталось, да, вони зараз кажуть, цей Фацевич каже, кем замінить? Та, звісно, кем замінить, блядь. Де всі люди, добробати, блін? Беркута у них осталось, а всі де осталось? І що, не знаєте добровольця чи що? Розказують вони. Так а це ж пиздец просто.